Опалюють підприємство пелетами та придбали генератори потужністю 62 та 75 тисяч кіловатів. Так, до можливих блекаутів підготувалися на одному з агропідприємств, що у Запорізькому районі області, розповідає його співвласниця Єлизавета Марич. У нас на підприємстві два генератора. Один забезпечує саме нашу майстерню, контору, а інший генератор забезпечує пекарню. Електрика потрібна, щоб перевіювати агропродукцію, аби вона не залежувалася та не втратила своєї якості, каже Єлизавета. Втім, робота генераторів під час відключень обходиться підприємству у 10 тисяч гривень на день. Це досить дорого. Генератори потребляють десь близько 25 літрів солярки на годину. Солярка зараз практично по 50 гривень, тому це досить затратно. На підприємстві мають власні котельні, які працюють на пелетах, каже Єлизавета. Їх виготовляють самотужки з переробленого соняшника та рапсу. Опалювати підприємство пелетами виходить дешевше, ніж купляти готовий матеріал, каже головний інженер агрофірми Володимир Курта. До 1000 квадратів він отаплює. Виготовляємо ми на підлітниці 3 тонни у сутки, а потребляємо з котла 120 кілограм в сутки. Тобто нам вистачає. Працює, поки є світло. Від світла, світло відключили, тоді включаємо генератор, це виходить дорожче. Десь в 1200 гривень дорожче виходить. І хоча підприємство працює і під час відключень електроенергії, обсяги роботи, продукції та прибуток значно впали в період повномасштабної війни, каже Єлизавета. За її словами, близько 8 тисяч гектарів землі їхньої агрофірми перебувають на території бойових дій у Пологівському районі області, тож нині обробляють лише 2 тисячі. Зараз ми розпочали продавати сімочку, тому що гроші потрібно закупити добрива на наступний рік, хімію, те ж саме паливо. Ціни дуже високі, на паливо це десь близько 50 гривень, дизель, хімія також дуже подорожала, тому що прив'язка до курсу долару. Єлизавета каже, загалом нині утримують 3 агропідприємства у Запорізькому районі, де на складах можуть зберігати до 30 тисяч тонн продукції. Кожне із них вже підготували до блекаутів та холодів. Ганна Давидова, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.